загроза, що нас без нас помножать на нашу капітуляцію, а потім на тарілочці скажуть, їжте це як мирну угоду, або як перемога, зменшується? Чи, як то кажуть, ще не вечір? Ще не вечір, іде боротьба, саме тому ми зараз бачимо посилення тез про те, що не можна Україну зараз примушувати до невигідного миру. Ну, наприклад, там представники там європейських розвідок про це говорять. І знову ж таки, з точки зору якраз і позиціонування Сполучених Штатів, що подібна ситуація ослабить безпосередньо Вашингтон, що це посилить Китай. Тобто ми бачимо низку таких меседжів, які з'являються. І це насправді дійсно зараз іде така інформаційна боротьба для того, щоб влаштувати правильні рамки оцього майбутнього імовірного перемовного процесу. Російська ж Федерація, в свою чергу, зайняла позицію міністра закордонних справ ще Радянського Союзу Громики. Вимагати максимум, розказувати про зірки, про все інше, а там десь посередині зійдемось. Тобто у них зараз, от, по суті, така позиція.